Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. 34-річній жінці, яку госпіталізували з опіками рук, ніг, живота і спини, зараз роблять операцію. Пораненого 61-річного чоловіка, якого госпіталізували з опіками спини, теж оперуватимуть. Про це нам повідомила виконувач обов'язків головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Зазначу, вчора близько 21-ї години у Тернополі на вулиці Ломоносова, 31, вибухнув високовольтний кабель. Вчора в вечірній час біля 9-ї години вечора швидкою допомогою в наш лікувальний заклад було ушпиталено двоє хворих. Жінка віком 35 років і чоловік 61 рік з термічними опіками полум'я. Зі слів, яке сталося після замикання напруги в житловому секторі по вулиці Ломоносова. Стан хворої важкий. Хвора в реанімаційному відділенні, буде проведено некроектомія і ксенодермопластика. В хворої на даний час діагностовано опіків біля 50%. Про глибину опіків, поверхневі чи глибокі, відповідно, надати інформацію зможемо після оперативного втручання. Наступним етапом готується пацієнт віком 61 рік, стан хворого середньої важкості, орієнтовно площа опіків 12-13%. Опік лівої руки, лівого плеча і лівої вушної раковини. Наші кореспонденти о 9-й годині ранку поспілкувалися з очевидцем події Михайлом Кавою. Відпочивав, лежав на дивані, дивився телевізор. Нараз такий звук, ніби бомба впала. Світліше з телевізор пішов, ярше працювати. Спрацювала сигналізація в машині, яка ніколи не працювала. Дивимося той кабель, що розірваний ніби на двоє, от там бачите, одна частина і друга. Розірвався. Ну, все, на цілій вулиці пропало світло. Визвали поліцію, щоб зафіксувала випадок, бо то люди ходять, діти граються, неділя йдуть. Одна дівчина йшла з пацаном з парку, вона так настрашилася, що під тим забором хвилин 15, та вон сиділи, аж не отрасло. Настрашилася. Ну, ми думаємо, вже все, ну, треба визивати електриків, кого хай устраняють, і неполадки. Ми того стояли, воно ні з того, ні з сього, отава фігня. Вже поліція стояла теж коло них. Вони одразу не повірили, що таке воно. Як вмастило ще раз, того стояла дівчина, та дуга пішла на нею і ще на одного сусіда, і на цю рису, сусідку. Що, коротше, та дівчина, на ній платтях в моменті все загорілося. Вона в чому мама родила, бігла обгорена додому. Той Олег йому плечі, так спина, визвали швидку, забрала. Також внаслідок загоряння кабеля у жінки, яка живе напроти будинку по Ломоносова, 31, Орести Сенек, зайнялося волосся. То десь було пів дев'ятої вечора. Я дивилася телевізор, у мене якраз там диванчик і телевізор. От, а тут раптово вогонь такий, що я думала, що мені хата зривається. О, і в хаті такий, аж мене на дивані та як током, або в мене вікно було чуть-чуть привідкрите. О, і я дуже настрашилась. І раптово світло та як погасло. І той вогонь погас. Я вибігаю на двір, на поріг, дивлюся. Тут тільки жевріє той кабель. О. Та я до хати вернулася, світла нема. Я вийшла на вулицю, тут же люди почали збиратися, і ми що таке, в кожного немає світла. Світло повибивало, що сталося. Я їм розказую, що то таке полум'я було. Вони чули шум і звук, але не бачили того полум'я, бо їм були по хатах. Ми визивали електриків, щоб тут вони щось зробили. До підстанції не годин було додзвонитися до електриків, визвали поліцію. Поліція приїхала швидко, десь хвилин 10. О, вони приїхали, вони визвали електриків. Разом з ними підійшли. Подивіться, тут раптово знов вибух. О, мене кинуло аж сюди на траву. Я впала, мені пів голови таке волосся обгоріло, то я зараз в пустині. А жіночка тут, то її плаття видно було з шовку таке.
то все на ній горіло. Всі гасили, воно все горіло на ній. Лишилися самі рубчики від плаття. І тут вона відбігла і так потім приїхала, скоро її забрала. І мужчина ще один також, йому спина згоріла. Зазначу, близько 22-ї години світло на вулиці Ломоносова увімкнули. На місце події викликали поліцейських. Зараз там чергують патрульні, які слідкують, щоб люди не наближалися до кабеля. За словами речника Нацполіції Тернопільщини Андрія Василика, слідчі шукають винних. Розпочато кримінальне провадження. 12 серпня о 20:30 до чергової частини Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Ломоносова на території новобудови сталося замикання електричного кабелю. За словами очевидців, спочатку відбувся спалах і на вулиці зникло світло. Люди повідомили у поліцію, але нехтуючи безпекою, самостійно взялися з'ясовувати причину закорочення. Співробітники РЕМУ відімкнули на ділянці замикання електроенергію. Місце події забезпечене зараз охороною. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано частиною першою статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві або будь-якому підприємстві особу, яка зобов'язана їх дотримувати, якщо це порушення створило загрозу загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків або заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого. І зараз проводиться перевірка. Слідчі будуть встановлювати, хто власник, хто проводив ремонтні роботи, чому так сталося, що там ті дроти були наверху. Це все буде слідство встановлювати. Зараз ми поки що не можемо більше нічого. Вчора близько 22-ї години поблизу 11-ї школи на вулиці Тарнавського у Тернополі трапилась ДТП. Загинула жінка, повідомляє речник патрульної поліції Оксана Смільська. За її словами, 63-річна жінка переходила дорогу у недозволеному місці. 12 серпня на спецлінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Тарнавського. Патрульні оперативно прибули на місце події. З'ясувалося, що водій Kia здійснив наїзд на пішохода. 63-річна жінка переходила дорогу в невстановленому місці. Вона від отриманих травм загинула. Карета швидкої приїхала на місце аварії і констатувала її смерть. На місце було викликано слідчо-оперативну групу. За попередніми даними, водій був тверезий, однак так це чи ні підтвердить аналізи, які він здав в медичному закладі. Патрульні поліцейські здійснили охорону місця події. Усі деталі даної дорожньо-транспортної аварії встановлюються. Вчора у 4 селах Теребовлянської об'єднаної територіальної громади обирали старост. Зокрема, вибори відбулись у селах Боричівка, Слобідка, Ласківці та Мшанець. Загалом на посади старост претендували 7 мешканців району. Сьогодні заступник Теребовлянського міського голови Людмила Колісник повідомила нам результати виборів. У селі Боричівка з 409 виборців на дільницю прийшли 205 осіб. Вони проголосували за Степана Дубляна. У селі Мшанець із 789 виборців 162 прийшли на голосування. Обрали Ольгу Сороцьку. Жителі Слобідки старостою обрали Ярослава Стрілку. Із 256 виборців на дільницю прийшли 217. І у селі Ласківці з 1278 осіб проголосували 908. Старостою обрали Ольгу Мотас. За добу в області стало 4 пожежі. У селі Сапогів Борщівського району виникла пожежа після живних залишків на полі. У селі Бережанка Лановецького горів піднавіс із соломою. Внаслідок пожежі піднавіс площею 60 метрів квадратних був знищений, як і 3 тони грубих кормів. У селі Старий Олексинець Кременецького району горіли 2 господарські будівлі на території одного домогосподарства. І у селі Бертники Монастирського району виникла пожежа житлового будинку. Під час цих пожеж поранених не було, повідомила речник надзвичайників Ірина Крупа. І за добу швидка допомога 459 разів виїжджала на виклики. У Тернополі 155 разів, за ніч 87. Госпіталізували 18 людей уночі, загалом за добу 34. Про це повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус.
І до новин спорту. Вчора футбольний клуб «Нива» у четвертому турі другої ліги в домашньому матчі переміг ужгородську команду «Минай» з рахунком 3-2. Коли ти виграєш 3-1 за 5 хвилин до кінця гри і ще не забиваєш пенальті, і потім через 2 хвилини пропускаєш, то звичайно, що всі були на нервах, і ви самі бачили, що могли і пропустити в самому кінці. Ну, але сьогодні десь нам фортуна посміхнулася, тому що всі минулі ігри ніби і грали непогано, а десь тої фортуни не було. Це всі новини на цю пору. Більше о 17-й годині розповість моя колега Ірина Терлюк.